Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні будемо говорити про хокей на Дніпропетровщині. В нашій студії тренер команди «Дніпро-2011» у ДЮСШ із зимових видів спорту Олексій Короткий. Зараз. Олексій Короткий – тренер команди «Дніпро-2011-2012» у ДЮСШ із зимових видів спорту. Улюблена страва – м'ясо на вогні. Хобі – риболовля і полювання. Олексій, вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. Дуже рада вас бачити. І ви знаєте, от, власне, один з фаворитів видів спорту – це хокей. Хокей, я так розумію, його варто називати хокей з шайбою, так? Так, так. Ви, коли я попросила у вас написати інформацію про себе, досить так обмежено написали, що ви є тренер, улюблена страва і хобі. А я так розумію, що все ж таки є регалії, є чим попишуватися. І от, власне, нещодавно команда ваша, яку ви тренуєте, це команда дітей, повернулася з Польщі з бронзовими медалями. І виграли відкритий турнір у себе вдома після цього вже, так? Так. Так. То може тепер можете розказати, власне, про те, що які ж перемоги були, є? Соревнований было много, и побед, и поражений тоже достаточно. Поэтому всех как бы не упомнишь, но ближайшие, потому что они были недавно, да, это выезд в Польшу на соревнования, где мы, вы заметили правильно, третье место заняли. И последний турнир здесь, в Днепре, по 2011 году, 7 числа, он рождественский турнир назывался, мы заняли первое место. То есть, ну, результат, наверное, тренировок. Я знаю, що от, спілкуючись з батьками дітей, яких ви тренуєте, і вони дуже радили саме з вами поговорити, саме вас розпитати власне, про зимові види спорту, от, власне, про хокей, про тренування, про те, як потрапити до вас або до інших тренерів. І спробувати, хоча б спробувати, так? Хокей або катання на ковзанах, я так розумію. Також такі варіанти є. Знаю, що ви запрошуєте хлопчиків та дівчаток, якого віку зараз розкажете, отримати навички хокейного катання. І є такі безкоштовні заняття, я так розумію, це одне або декілька занять. Де вони проводяться? От одразу яких дітей запрошуєте, так? Ну, смотрите, да, ви задали багато вопросов, то есть я, ну, по порядку отвечу на всі. Я тружусь в ДЮСШ зимних видов спорта города Днепропетровска. Это каток на Красном Камне. Мы приглашаем... Льдова арена, Льдова так, арена. Прошу? Так, так, Льдова арена. Она как бы единственная в городе. Сейчас, пока Метеор восстанавливает, это, ну, единственная такая масштабная арена. Мы приглашаем на занятия и девочек, и мальчиков. Пошла такая тенденция. Раньше все-таки больше это мужской вид спорта, но сейчас пошла такая выравнивание этого вида, поэтому... Зараз до гендерной рівності йдемо, тому, власне, випробуют на собі и девчата, и хлопчики. Да, да, поэтому мы приглашаем и девочек, и мальчиков, начиная, ну, опять же, фигурное катание там где-то даже с 3 лет, поэтому мы тоже не ограничиваемся от 3 лет. И там уже по возрасту, насколько приходят дети, то есть нужно посмотреть, потому что одного возраста дети уже играют на хорошем уровне, и как бы трудно будет догнать, кто повзрослее. Поэтому малыши – это самое главное, с которыми легче и научить кататься, и, ну, и в дальнейшем работать. Как бы ДЮШ – это, ну, государственная школа, поэтому там бесплатные занятия, то есть нужно прийти просто попробовать. А там уже как бы дело каждого – нравится, не нравится, никто никого не заставляет.
Я бачила подію навіть в Фейсбуці стосовно ось цих, власне, безкоштовних занять. І там є номери телефонів, до яких куди можна зателефонувати, навіть ваш власний номер телефону, так, к вам телефонують бажаючі батьки, діти, і, власне, приходять, ви орієнтуєте, який час, який день, і приходять. Совершенно верно. То есть есть информация, как контактные телефоны, так и, я же говорю, поэтому не надо стесняться, звоните, то есть всегда с удовольствием ответим. То есть я и еще один тренер, там, то есть мы ведем группу начальной подготовки. Що потрібно з собою мати для того, щоб прийти на тренування? Ну, якийсь, напевно, такий мінімальний комплект є потрібного? Ну, для начала достатньо теплий спортивний костюм, водолазочку под низ. И желательно, чтобы не завязываться сразу с хоккейной амуницией, хотя бы роликовую защиту на коленнике, на локотнике. Теплая шапка, потому что прохладно на катке. И коньки у нас на катке выдаются. Тобто можно орендувати, якщо власник ковзанів немає, да, совершенно верно. Орендувати. Я ж еще раз говорю, занятия, 3-4 занятия, то есть ребенок должен попробовать. То есть не родители привели там и заставили, то есть он должен прийти и с удовольствием заниматься. До речі, якщо дитина не вміє кататися на ковзанах, то чи можна приходити, чи одразу опанувати якісь мінімальні навички катання? Так, ну, а всі так і приходять. Тобто ми тобто учимо, всі ми обучаємо, нічого не вміють, а ви вже... Якщо б вони вміли кататися, я ж говорю, то есть можна одразу определяти якусь із команд, які є. Але ж коли є ключки, коли є шайба, а ти ще й кататися не вмієш, як на мене, це вже така трохи паніка. Чи діти, вони швидше, мабуть, ловлюють? Так, діти схватують гораздо швидше, ніж взрослі, тим їм, допустимо, трохи складніше цей момент. Маленькі діти, вони більше, скажімо так, починають схватувати всі упражнення, вони швидше обучаємо. И клюшка, шайба – это не все так сразу. Сначала, то есть обучение катанию, а потом уже клюшка, шайба. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у вас, от, власне, ваша команда, вже, яку ви тренуєте, так? Яка професійно, напевно, вже для дитячого віку займається хокеєм, в ній хлопчики, дівчатка, тобто така колаборація, чи є окремо команди дівчат, окремо команди хлопчиків? Ну, у нас в молодшому возрасті там є команда дівчат. В моїй команді є одна дівчинка, граюча з мальчишками. Тобто, ну, скажімо так, не дає спуску ребятам розслаблятися. Чудово. А, до речі, які обмеження для дівчат, для хлопчиків в хокеї є? Ну, ограничення, скажімо так, тільки здоров'я, которые знают родители, там, врачи, которые там ведут детей. И все остальное как бы ограничений нет. То есть я говорю, главное желание. То есть обучить мы обучим, но при условии, что ребенок будет с удовольствием заниматься. Ну а дальше там уже, опять же, я говорю, все от него. А зазвичай, до речі, от ви кажете, 3-4 заняття, і там вже зрозуміло і батькам, і дітям, чи хоче дитина далі продовжувати, чи ні. Ну, в принципе, это как бы доказано уже не одним годом, этого хватает. То есть ребенок, я же говорю, ребенок может приходить, пробовать, то есть, потому что, ну, как бы, можно немножко упасть, удариться, там, это лед, он твердый. И ребенок это поймет, что боли, и скажет, не хочу ходить. То есть, поэтому, ну, опять же, на характер, на мужской вид спорта. Так, такий сильний вид, вид спорту, згодна з вами. До речі, стосовно хокейної форми, ви сказали вже, що одразу вона не потрібна, а це далі вже це за ситуацією, так, наскільки? Далі вже, так, да, постепенно, постепенно потрібно буде, я ж кажу, приобретати амуніцію, тому що, як би, чим більше навчиться дитина кататися, чим краще, скажімо так, володіти навиками скольжения, потом из этих годов, то есть опять же у нас формирование по годам, из этих годов формируется команда. И вот тогда уже без полной амуниции не обойтись. Ну да, я так розумію, коли час іде до
різного роду змагань, то там взагалі без амуніції нікуди. Ну, звісно, не допустять до соревновань. Якщо, от, власне, ваша команда юних хокеїстів Дніпра, вона складається з кількох, учасників команди, і, власне, от, який режим тренувань, наскільки, ну, наскільки часто потрібно бути на тренуваннях, от саме ось ці професіонали вже майже юні. Ну, смотрите, це команда 11-12 року народження, їх 30 чоловік. Команди діляться на п'ятерки. Тобто п'ятерка – це основна бойова єдиниця. П'ятірка зазвичай на полі під час змагань, так? Так, совершенно верно. Тобто гра йде 5 на 5 плюс вратар. Допустим, в одной команде 15 человек и в другой 15. То есть из этого вот такой вот у нас исход. Тренируемся мы 5 раз в неделю. Это ледовые тренировки плюс 3 раза ОФП. Потому что вообще физическая подготовка. Загальная физическая подготовка. Так, так. Потому что без физподготовки, скажем так, тоже невозможно все время, скажем так, быть в тонусе спортсмену. Поэтому это тоже составляющая за успеха хоккеиста наравне еще с питанием. То есть питание, физические нагрузки и ледовая тренировка. От, до речі, стосовно фізичних навантажень і стосовно харчування, це все теж ви викладаєте для своїх, ну, учнів? Да, ну, фізична підготовка, ми все це вместе делаем, вместе проводим. По питанню є рекомендації, ну, опять же, я ж не можу кожному прийти домой і ограничити чим-то. Так, звісно, можна лише рекомендувати, а там далі кожен. То есть, я ж говорю, то есть вони прекрасно знають у мене, що можна, що нельзя. То есть, допустим, обязательно це должно бути мясное, макарони, там каші різні, чипси, сухарики, це все запрещено вместе з кока-колою. Що ще заборонено? Ну, есть там еще пару моментов, скажем так, какие-то шоколады, которые, скажем так, некачественные. То есть больше черный шоколад, который там им разрешен. Ну, я говорю, основа это вот... Ну, тобто головні диетологічні. Да, да, потому что сейчас очень много появилось таких всяких, я не знаю, как они называют, там резинки, червячки, то есть и дети это быстро привыкают к этому. Поэтому здесь иногда вот идет полный запрет. Зрозуміло. Тобто ви навіть, напевно, теж радієте, тому що все ж таки відбулася реформа шкільного харчування, в школах дітям зараз пропонують більш здорову їжу. Щоб, ну, я за, правда, я ще, ну, как бы не сталкивался, що там дають, то есть, ну... Менше цукру, менше солі, менше сосисок – це вже плюс. Ну, я ж говорю, хорошо, якщо кусок м'яса і каша – це здорово. Зрозуміло. Олексію, а скажіть, будь ласка, от, власне, ви сказали, що зараз «Метеор» реконструюють, і у Дніпрі виходить лише одна льодова арена, там, де можна проводити тренування з хокею. Є ще деякі... Так, да, є небольшой, там, Мосіті, допустим, да, Лавіна, але це... Вони призначені для того, щоб там тренування проводити, от, власне, з хокею, чи ні? Ну, они где-то не соответствуют, скажем так, стандартам соревнований, которые обусловлены там Федерацией, допустим, хоккея Украины. Это и, поэтому Красный Камень – это единственная арена для вот таких вот соревнований. То есть как фигурное катание, так и хоккей. Насправді, такий досить віддалений район від центра міста. І якщо все місто їде тільки на Червоний Камінь, тренуватися, то це, як на мене, дуже досить складно. А взагалі, можливо, знаєте якісь такі новини, анонси, чи, можливо, окрім «Метеору», планується десь побудувати у Дніпрі льодову арену? Знаєте, чи це лише мрії тренерів і, власне, самих юних хокеїстів? Ну, скажем так, мечтаем мы тоже о многом, потому что, да, перенасыщение, скажем так, команд на одну ледовую арену. Чем больше, скажем так, тем лучше, потому что, скажем так, это будет плюс.
развития этих видов спорта зимних, фигурное катание и хоккей. Но опять же, я говорю, разговоров много, пока самый реальный разговор, потому что его видно, допустим, сейчас вот взяли, когда проезжаешь мимо метеора, то есть там видно реконструкция, то есть идет, процесс идет. Насколько он затянется, как быстро его сделают, нам чем быстрее, тем лучше, скажем так. А чи є якісь такі по перспективному плану, коли очікується, якщо ви володієте інформацією? Ну, я ж говорю, то есть очень много информации. Кто-то говорит через год, кто-то говорит через полтора, поэтому я не буду утверждать, то есть... Добре, я як журналістка можу переадресувати це питання до чиновників, власне, да, тим, да, конечно, які за це відповідають. От, до речі, я так розумію, що, власне, для команд, для юних хокеїстів дуже, дуже важливі от саме не лише тренування, а й такі змагання. Ось дуже надихають, напевно, такі змагання, які проходять навіть в інших державах, от, по прикладу, Польщі. І надихають змагання, напевно, ті, які проходять і тут, на льодовій арені. Як часто ви все ж таки виїжджаєте кудись або проводите власні якісь такі чемпіонати, чи як називаються ці змагання у себе? Ну, допустим, такий турнір нашого возраста, нашої команди, був проведений вперше здесь, в Дніпропетровську. Опять же, при помощи, допустим, Федерации области хоккея, которая, и при поддержке Гуфмана, господина Гуфмана. В дальнейшем надеемся, что они будут очень, ну, как бы чаще в перспективе. Ну а в остальном у нас есть свой, скажем так, чемпионат всеукраинские змагання. Где мы играем как бы на Украину, они проходят в формате 3-3. То есть есть такой вот формат, скажем так, он немножечко, скажем так, для младших групп. Мы как бы турнир провели 5-5, то есть нормальный стандартный хоккей. Ну и учитывая это, что как бы игр мало, мы стараемся как бы раз в месяц, раз в два выехать где-то на соревнования, то есть где есть турниры. То есть мы, допустим, узнали, есть, допустим, турнир в Польше, допустим, или в Белоруссии, обсудили с родителями, то есть с их помощью, то есть с их согласия, скажем так, мы выезжаем на турнир. Потому что вы правильно отметили, то есть тренировки тренировками, а без игровой практики, скажем так, негде проверить свои силы. Звісно, це ж цікаво, і подорож, і, власне, саме змагання. Це дуже важливо, я так розумію, для всіх. А, до речі, коли у нас проводяться турніри на льодовій арені, запрошуєте ви батьків всіх охочих, можливо, навіть ті діти, які хотіли б прийти на перше тренування, але їм, от, власне, було б добре прийти, подивити, що ж це, на власні очі подивити, що ж це таке хокей, що ж це таке ось ці хокейні змагання. Да, конечно, ну, я ж говорю, учитывая, что особенно это детские, допустим, да, соревнования, то есть здесь нету никакой ни платы за вход там или еще чего-то. Все желающие могут прийти, посмотреть, особенно, я же говорю, ну, понятно, что родители всегда приходят, приводят там бабушек, дедушек. Кто-то приводит своих там знакомых, друзей, которые тоже смотрят. Ну, а там уж как получится, кто захочет, может попробовать свои силы. Зрозуміло. Олексію, а скажіть, будь ласка, от буває таке, що, як ви сказали, що перші заняття – це все одно ви навчаєте кататися на ковзанах, так, основні, я так розумію, правила безпеки на льоду. І чи буває таке, що хлопчики чи дівчатка прийшли до вас, спробували, а потім зрозуміли, що їм кататися подобається, але хокей – це не їх, і вони переходять, наприклад, на... До фігурного катання, до гуртку, чи, ну, як це вірно називається. Ну, да, я поняв. Ну, в принципі, ну, нічого здесь такого нет. То есть мы... Або навпаки, можливо, или, таке. Или наоборот, да, може бути таке, тому що я ж говорю, дівчатки все-таки, які приходять в хокей, які многі приходять з фігурного катання. Поэтому в этом нет, ну, нічого такого, скажем так, сверхъестественного.
Потому что у нас занятия как раз проходятся, допустим, половина льда на хоккей, половина льда на фигурное катание. Поэтому каждый может смотреть друг на друга и выбирать себе по душе. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, Олексію, от дуже цікаво, якщо дорослі люди все ж таки хочуть спробувати хокей чи фігурне катання, ну фігурне катання тут простіше, тут можна прийти і спробувати покататися на ковзанах, так, на, під час звичайних тренувань для всіх охочих. А от, власне, стосовно хокею, можливо, ви знаєте, я так розумію, що ви тренер більш дитячий, але чи є така можливість дорослим? Для взрослих, скажімо так, як ви говорите, жінкам, допустим, да, прийти там потренуватися, можна і на прокаті. Тобто, мужчини, да, у нас є аматорські команди, вони тренуються там в різне время. Это более вечернее, позднее время, потому что раннее время отдается детям, а позднее там отдается командам. И их где-то в количество где-то 4-5 команд, не буду говорить точно. Тобто есть разные варианты, можно долучитись до рівного рівня. Если мужчина, особенно где-то они в детстве, кто-то занимался, катался, потом там что-то не получалось, а сейчас есть желание вспомнить, скажем так, молодость. Поэтому, ну, я же говорю, на катке можно узнать информацию. То есть там есть расписание у администраторов, и я так думаю, они расскажут, в какое время катаются аматоры. Так, звісно. Ну, то наші глядачі будуть знати, куди звертатись і як запитувати. А скажіть, будь ласка, Олексію, от власне дитячі тренування, дитячі змагання, можливо, розкажете от якісь такі ваші наступні плани так, на цей рік? Вже запланували якісь виїзди, якусь участь у змаганнях наступних? Как бы да, уже мы сейчас, сегодня пятница, завтра суббота, завтра у нас последний тур групповых соревнований всеукраинских змагань. Мы доигрываем круговые, выходим в финальную часть, в 5 лучших команд Украины. И потом у нас на протяжении февраля-марта, идет еще соревновательный процесс с этими четырьмя остальными командами. И уже здесь определится лучшая команда Украины по этому возрасту. Плюс мы уже опять подготавливаем, скажем так, плацдарм, что ли так назвать. В апреле месяце в Риге есть такой турнир «Рига Кап». Мы в августе месяце мы ездили, немножко посмотрели на других, попробовали свои силы. Ну, там было немного больше прибалтийских команд. Сейчас в апреле будет расширенный, традиционный, около 32 команд: Швеция, Финляндия и Прибалтика, Украина, то есть Польша, Чехия. То есть очень насыщенный турнир, поэтому мы ставим его, скажем так, на конец сезона, во главе угла, чтобы вот именно помериться силами с другими странами. Чудові плани. Я так розумію, ви таки на початку року складаєте такий план тренувань, змагань і, власне, ось таких великих важливих кроків, так, до перемог. Да, ну, планування неотъемлема часть. Чтобы, я же говорю, чтобы не было накладок друг на друга, опять же, внутренний чемпионат, турниры, где выездные, поэтому все как бы просматривается, продумывается. Ваша команда «Дніпро-2011», можливо, є якийсь такий слоган, чи якийсь, ну не знаю, надихаючий така фраза, яку ви постійно оголошуєте своїм учням? Как бы такого нет, мы разговариваем там с детьми, там, скажем так, это внутренние моменты, настрой бывает разный, то есть в зависимости от команды, от соперника, то есть мы там свои, скажем так, нюансы.
Их больше подбадривают родители своими кричалками, там, барабанами, то есть там, на трибунах. А какие кричалки у батьків? Ну, самый главный у них только Днепр, только Победа. Ага, чудово. Да, это самый главный слоган такой. Я так розумію, що ви коли ось у вас 30 вихованців, і ви, напевно, ще такий, як психолог, працюєте з ними, тому що треба налаштувати, об'єднати команду, треба все ж таки поєднати ось ці всі зусилля для того, щоб отримати, власне, перемогу бажану. Звісно, це неід'ємлема частина роботи з дітьми, тому що вони всі різні. Как говорится, все мы разные, хоккей один. И всех нужно, да, объединить вокруг любви к хоккею. Якісь, можливо, є такі ваші власні, знаєте, так, вже зрозумілі такі поради, які ви для себе відмічаєте, і, можливо, будете передавати іншим тренерам? Ну, скажем так, каждый тренер должен пройти свой путь. То есть, опять же, навязывать тренерам как бы свое мнение, то есть каждый должен прийти к своей точке зрения и воспитать то, как он видит эту команду. А, до речі, от ваша власна история, история тренерства, чи взагалі любові до хокею, яка вона, з дитинства, чи вже з дорослого віку? Нет, это с детства, я с детства занимался хоккеем, то есть друг меня привел. Как бы. Де починали? У Дніпрі? Ні, це було Дніпродзержинськ, зараз Кам'янське. Там була єдина дюж по хокею на всю Дніпропетровську область до 90-х років. Потім вона там, скажімо так, закінчила своє существування. І здесь, скажімо так, на Метеорі потихоньку почався, скажімо так, любительський хокей. Був у нас здесь в місті Эдвард Сартан, американец. Вот благодаря ему хоккей, скажем так, возродился в Днепропетровщине. Он создал клуб «Днепровские волки». Вы, наверное, слышали. Ведомый, да, так, да, известно. И вот благодаря ему там была команда высшей лиги, и появился детский хоккей, детский клуб. И вот оттуда начался исток. Поэтому, когда он там появился, был такой момент, что мне предложили туда прийти на тренерскую должность. Я пришел, попробовал, ну вот и остался до этого момента. Уже сколько років тренуєте? Да, с 2004-го, вот где-то, надо посчитать. 18-й, например. Ну да, да, ну, в 2024-м, скажем так, юбилей может быть. Наскільки чула від батьків та їх дітей, то вас дуже люблять, поважають. Тож, дякую вам, що ви сьогодні прийшли, розповіли, власне, про успіхи і про те, що хлопчиків та дівчаток у Дніпра запрошують на безкоштовні заняття з хокейного катання, щоб спробувати. Так, звісно, і з удовольствием. Приходите, пробуйте, я ж ще раз говорю, це діло по желанню. Тобто, прийшли, попробували, понравилось, всьому остальному ми научимо. Дякую вам, бажаю вам успіхів і бажаю успіхів вашій команді. Спасибо вам за приглашення, да, всього доброго. На все добре. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.